Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні вже можемо прозвітувати, що в усіх наших регіонах, які стали мішенню вчорашньої російської терористичної атаки, відновлена технічна можливість постачання електрики. Я дякую кожному і кожній, хто працював без упину, щоб дати людям світло. Звичайно, у багатьох містах і районах нашим енергокомпаніям доводиться застосовувати графіки стабілізаційних відключень. Це робиться, щоб в усіх наших людей був доступ до енергії в умовах, коли її виробництво неможливо в достатньому обсязі. Відновити зруйновані ударами терористів енергооб'єкти – це значно довша і складніша справа. Але з часом ми і це забезпечимо. З часом. Цей час потрібно пройти. Тому і сьогодні, і надалі, як і раніше, потрібно дуже свідомо споживати електрику. Будь ласка, не забувайте обмежувати використання непотрібної та енергозатратної техніки. Окремо хочу звернутися до очільників громад і мерів наших міст. Будь ласка, слідкуйте, щоб енергія не витрачалась даремно. Цей час точно не час для яскравих вітрин і вивісок. Потрібно дуже бережливо ставитись до енергоспоживання в публічному просторі. Продовжується відновлювання і на деокупованій території. Кожної доби я отримую нові звіти про підключення до газу, води, електрики сотень домогосподарств у звільнених районах. Зокрема, лише за сьогодні, лише в двох районах Харківської області 346 абонентів знову з газом. Місто Вовчанськ. Ще 750 абонентів з електрикою. Місто Ізюм. Ще 300 абонентів з електрикою. Це постійна робота, яка не припиняється жодного дня і триває на усій звільненій території України. Всюди, куди Росія принесла смерть і деградацію, ми повертаємо нормальне життя. Саме це про українців. Там, де Україна, ніколи не знищується життя. Ось там, де і куди приходить Росія, вона залишає по собі всюди масові могили, катівні, зруйновані міста, села, заміновану землю, знищену інфраструктуру, природні катастрофи. Тому, коли сьогодні російський міністр оборони влаштовує телефонну карусель і обдзвонює іноземних міністрів з розповідями про так звану брудну ядерну бомбу, всі все добре розуміють. Розуміють, хто джерело усього брудного, що тільки можна уявити у цій війні. Це Росія влаштувала шантаж радіаційною катастрофою на Запорізькій АЕС. Це траєкторія російських ракет пролягає, зокрема, над українськими атомними об'єктами. Це російські військові замінували дамбу і агрегати Каховської ГЕС і шантажують їх підривом. Це Росія використовує фосфорні боєприпаси, заборонені протипіхотні міни та увесь спектр озброєнь проти цивільної інфраструктури. Україна – це завжди про відновлення, завжди про життя. І якщо хтось і може застосувати ядерну зброю в нашій частині Європи, то це лише один суб'єкт. І цей суб'єкт якраз і наказав товаришу Шойгу кудись там телефонувати. Якщо Росія телефонує і розказує, що нібито Україна щось готує, то це означає одне – Росія вже все це і підготувала. Вважаю, що зараз світ повинен максимально жорстко відреагувати. Якщо Росія підготувала чергове підняття ставок і черговий ескалаційний крок, вона вже зараз превентивно і до будь-якого нового свого бруду має побачити, що світ це не проковтне. Навіть вже сама російська погроза ядерною зброєю, і тим більше проти нашої держави, яка віддала свій ядерний арсенал під обіцянки безпеки з боку найбільших ядерних держав, це підстава і для санкцій, і для ще більшого посилення підтримки України. Бо чим міцніше нас підтримують, тим швидше закінчиться ця війна і будь-які можливі російські погрози. Коли держава-терорист піднімає ставки, вона повинна відчути, що це не спрацює. На тижні, що починається, це буде завданням номер один для нашої дипломатії пояснювати, що відбувається. Я впевнений, світ буде з нами, світ зрозуміє. Дуже важливо, що сьогодні з нашого порту вийшло вже шосте судно з продовольством, яке зафрахтовано в рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН. Це судно прямує до Ємену з пшеницею. Ефіопія, Ємен,
Афганістан – це три країни, що вже отримали продовольство завдяки нашому експорту і продовольчій програмі ООН. Ось саме такі програми – це те, про що ми думаємо в Україні. Як допомогти вийти з кризи, а не як створити кризу. Як допомогти вирішити проблему, а не як загнати когось в проблему. Як відновити зруйновано, а не зруйнувати ще більше. Це те, що відрізняє Україну від Росії. Це те, завдяки чому ми зрештою переможемо. Бо ми воюємо і працюємо заради життя. Слава Україні!